Одержимі імперськими галюцинаціями Путіна, рашисти тисячами марширують на загарбницьку війну. Дарма, що для влади ерефії солдати – лише біомаса, яку безжально утилізують на фронті. Тоталітарна система взагалі не рахує або применшує людські втрати. На заміну кремлівська пропаганда вже готує нове гарматне м'ясо – юних путінців. Скрипить Америка зубами, но їм убогим не понять, що ніколи Владимир Путін не посрамит Россию, мать! Именно в молодежи с раннего возраста нужно воспитывать в человеке патриотизм. Цей юний путінець, нещодавно боєць юнармії, за покликом Кремля вже встиг повоювати в Україні та стати добривом для чорнозему. Погиб випускник 2017 года военно-патріотичного клубу Дома офіцерів патріотів з Байкалія Віталій Голубь. Вірних путінському режиму юноармійців виховують та муштрують не по-дитячому. Вже з підліткового віку привчають до зброї. Яку роль ти виконував в захваті? Я снайпер був. І що ти робив? Спочатку я слідив за УАЗиком. Якщо б він не зупинився, то я б його із мухи щелкнув. А муха – це що таке? Ось це муха. Потім я слідив із цього оружия. За людьми. Якщо б хто-небудь убіжав, далеко б вони не убіжали. Те, що може шокувати багатьох цивілізованих людей, для рашистів – норма. Це неповнолітні сини Рамзана Кадирова позують із бойовою зброєю для тіктоку. Популяризація насилля у всій красі. Військовою муштрою дітей у ерефії вже багато років опікуються на державному рівні. Не шкодують грошей на зірок, які не гребують калічити розум дітей пропагандою війни. Я не тільки займаюся тим, що смішу людей, але й воєнно-патріотичним вихованням молоді теж займаюся. І ось зараз я приїхав спеціально, чтобы поиграть с юнармейцами в войнушки, в лазертаг и окунуться в детство, вспомнить, как когда я был маленьким, я играл в войнушки с ребятами. Мені здається, це класно. Юнармія – особливе дітище Кремля, засноване 6 років тому міністром оборони Шойгу. Нагадує Гітлер-Югент – молодіжну воєнізовану організацію часів Гітлера. На ерефії юнармія поглинає все більше дітей різного віку. Радісно сприймати війну привчають з найменших. Цього року малечу залучили до мілітаризованої виставки. Заманювали іграми у войнушку. Модуль юнармії став настоящим епіцентром весілля, радості і подарків. Не іграшкова, а справжня кривава війна чекає на тих, хто вже досяг призовного віку. Лояльні до путінського режиму батьки, які вчора з радістю віддавали своїх дітей до юнармії, сьогодні бояться гіркої розплати. Бо вже знають, оголошена бункерним диктатором мобілізація – тотальна та безжальна. Русський людина завжди готов умерти. Ми ніколи не знаємо, коли Родина скаже «надо». Та навіть якщо батьки не пустили своїх дітей до юнармії, вберегти їх від всюдисущого ока Кремля майже неможливо. Щоб не допустити інакомислення, в ерефії ще з дитсадка агітують проти України та Заходу, програмують бездумно помирати та вбивати за наказом рашистського фюрера. За оцінками психологів, покоління, яке виросло на тоталітарній пропаганді, повернути до адекватного сприйняття життя – майже неможливо.